10-й номер Олександр Сандан, 11-й Віктор Шевченко і 20-й номер Юрій Юрчик. Почавський там вдало зіграв Толмачов, своєчасно вийшов, забрав м'яча в руки, зараз Почавський програє, він боротьбу Бровкові. Ну що зробить Ігор Бровков? Пробиває Бровкові, забиває перший м'яч в цьому поєдинку, забиває 6-й номер команди Київської міської державної адміністрації Ігор Бровко. Ось так, він покотив м'яча в дальній кут, перед цим ударом не стояв навіть досвідчений голкіпер, бідлайсті Святослав Марканич. Кайм далі дирує з рахунком 1-0 після голу Ігора Бровка, який відбувся на 11-й хвилині зустрічі. Задорожній тим часом готує атаку бідлайфу. Задорожній проходить від одного другого і віддає передачу. Ну тут забивати, так, забиває. Тут у нас Ігор Межин практично все зробив. Задорожній для свого партнера, намовно, дуже звикла цю передачу. Ігор Межин тільки та й залишалося. Задорожний пробиває, забиває в Задорожній. Ось так, гол плюс пас, поєдинку на рахунку 83-го номера команди «Білсайт», так у нас 2-1 на користь цієї команди. Це команда «Білсайт» пролічує Задорожній, номер 83. Голкіпер команди Київської міської державної адміністрації Дмитро Толмачов. Це він зараз віддає передачу, але передача нікуди. Снігур, Снігур був з м'ячем. Ковальов. Ну а ось Снігур, що зробить Роман? Роман обіграє голкіпера і таки закатує м'яча в сітку варії. Роман Снігур на 18-й хвилині зустрічі, рахунок 3-1. Знаєш, для команди «Бізлайф» забив Роман Снігур. Що ми маємо? Рахунок 3-1. Цікаво, що давно у нас команда Київської міської державної адміністрації не поступалася в турнірі команд Маракана Ліги 2-2. Два за часом поєдинки зграли в нічию, а тим часом ще один м'яч літає до сітки воріт команди, які захищає Дмитро Толмачов. А забиває цей м'яч Богдан Кирилов. Нагадаю, що два брати виступають. Складі КМДА, два кругляки. Бондар. Третього номера команди «Бізлайф» Ігоря Межина. Порушує правила Межина. Бондар готується виконати штрафний. Так, розіграв, розіграється. Тут уже не було фону, хоча кругляка своя думка стосовно цього. Хорошу передачу зараз на план, на Лістовську. Що робить Лістовський? Лістовський літить. Межин забиває. Межин другий гол в цьому поєдинку забиває Межин. Отримав м'яча. Тут недовго думаючи, що правий його тут. Рахунок 5-1. У складі команди «Бізлайф» відзначився Ігор Мезін, рахунок 5-1. Кутовий. Ігор Мезін, ніц-аут Ігор Мезін, кидає аут на дальню стійку. Тут головою удар, який красивий м'яч зараз забиває у нас Роман Снігур. Дубель, дубеля форма Роман Снігур в цьому поєдинку. Таку головою, красний, красний м'яч у виконанні цього гравця. Другий, до слова, для нього в цьому поєдинку, рахунок 6-1. Шевченко. Шевченко в центр. Зараз можна навіть пробивати, але тут під опікою Валентина Бондаря пробував третій номер. Але ні, забивають, забивають. Білдай ще один м'яч, робить Сергій Дмитренко. 35-та хвилина зустрічі. На рахунок уже в цьому матчі стає 7-1. Ось так, різниця в 6 м'ячів. Команда Євгена Задорожнього лідирує в поєдинку з КМДА. Суперників, якого немає в цьому матчі, багатьох. Багатьох ключових виконавців. Зараз Бондар. Бондар зриває м'яча у свої ворота. Ну ось це така прикрість відбулася в цьому поєдинку для команди КМДА. 35-й поєдинку м'яч у свої ворота провів Валентин Бондар. М'яч у свої ворота відправив Валентин Бондар, команда Київської міської державної адміністрації. Бо команда, ось тут удар Толмачов. Ну, так, 8-1 в матчі «Бізлайф» КМДА. Задоволений.